14 грудня в Мелітопольському районі підбили підсумки першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2017». Учасників та гостей свята приймали в стінах Костянтинівської спеціалізованої школи «Прометей». Під час урочистостей педагоги-конкурсанти продемонстрували присутнім відеопрезентацію про свою діяльність в стінах школи. Впродовж заходу зі сцени лунали слова вдячності на адресу вчителів. Гості свята зазначали, що педагог – це непроста та вкрай важлива професія для суспільства, та дякували вчителям за їх працю. За результатами конкурсної програми, переможцем у номінації «Початкова освіта» стала вчитель початкових класів Костянтинівського НВО номер 1 «Таврія» Тетяна Галкіна. У номінації «Інформатика» перемогла вчитель інформатики Костянтинівської спеціалізованої школи «Прометей» Галина Мартиновська. Кращим біологом визнано вчителя біології Астраханської школи Юлію Мамонтову. Лауреатами конкурсу стали вчителі початкових класів Світлана Васюкович з Новопилипівської школи та Анжела Мазан з Долинської школи. Всі вони були нагороджені грамотами відділу освіти та цінними призами. Переможці захищатимуть честь району під час другого обласного етапу конкурсу «Вчитель року 2017».